Привіт, мої хороші! Ми з вами і надалі продовжуємо гризти граніт науки і продовжуємо вивчати українську мову. Тому пропоную зараз ще раз собі узагальнити, що ж таке однорідні члени речення. Давайте так, спершу, однорідні члени речення. Це слова. Вони є рівноправні між собою. Так? Ми не можемо серед них всіх викромити якесь головне. Коли ми мали в попередньому відео слово «дощ лив у день, уранці і вночі», ми усі ці три слова вважаємо рівноправними. Тут немає головнішого, так? Тому що одне питання – коли. Тобто це слова рівноправні. Відповідно, тоді сурядний зв'язок між ними. Так? Вони між собою не б'ються, хто з них головніший, правда? Ними всіма керує хіба що присудок – лип, коли лип. Так, перше, вони є рівноправними, відповідно, існує сурядний зв'язок між ними. Наступне, вони відповідають на одне і те ж питання. Далі, однорідні члени речення – завжди виступають одним членом речення, одним і тим же. Якщо ми мали в попередньому реченні «дощ лив уночі, зранку у день», тобто ці три слова є другорядними членами речення, так? Немає якогось з них, що є головним. Вони всі три слова – другорядні члени речення, відповідають на питання «коли». Інше речення, коли я скажу «в дитинстві ми полюбляли бігати, гратися із домашніми тваринками», купатися в озері, так? Тобто це все, ці всі слова є вже присудками. Вони теж є однорідними членами речення, але вони є присудками. Тобто це, крім того, що вони однорідні, вони ще є всі одним головним членом речення. Вони всі присудки. Зрозуміло? Тобто однорідні члени речення лише відповідають за один якийсь або головний, або другорядний член речення. Так. Наступне, коли багато таких предметів, наприклад, коли я кажу, що українці полюбляють ліпити вареники з капустою, з вишнями, з сиром, тоді можна використовувати для цього переліку розділовий знак такий, як кома. Якщо ж ви хочете використати сполучник, так можна казати, українці полюбляють їсти вареники з вишнями, сиром і капустою. Тоді може бути сполучник, але все ж таки залишається одна кома. Для того, щоб ми відокремили цих перших два слова, так, перших два однорідних члени. Так, сполучники, інтонація переліку, що для них характерна. І, звичайно, одне питання, на яке вони відповідають. Тому що українці полюбляють їсти вареники з чим? З капустою. З чим? З сиром. З чим? З вишнями. Надіюсь, зрозуміло. Це щодо однорідних членів речення. Зараз хочу, щоб ви розгорнули підручник з української мови на сторіночці 62. 62 сторінка і завдання 276. 276. Досить легеньке у нас завдання. Спочатку прочитай віршик і виконай завдання до нього. Ну, давайте перше я виконую відразу. Наша доня чепурна, в неї на голівці жовті чорнобривці, і віночок з конюшини, і намисто із шипшини, і листок квасольки, наче парасолька, і широкий лопушок, мов зелений фартушок. Ось такий у нас віршик. А тепер до віршика ще є такий ряд завдань. Так, перше завдання. Який присудок пропущений у другому реченні? Який присудок пропущений у другому реченні? Ну, друге речення у нас починається «в неї на голівці», так? «В неї на голівці жовті чорнобривці». «В неї на голівці жовті чорнобривці». Нам треба знайти присудок, якого тут немає, але міг би бути. Присудок. Давайте повернемо, що таке присудок. Це головний член речення, відповідає на питання, що робить підмит, що з ним відбувається, що він робив, що робитиме і так далі. Тобто це має бути дія, так? Шукаємо, яка би тут могла бути дія. В неї на голівці жовті чорнобривці. В неї на голівці є жовті чорнобривці. Могло би бути тут є. Так, цілком можливо. В неї на голівці жовті чорнобривці. Є жовті чорнобривці. Наступне. Знайди і підкресли в цьому реченні підмети. Ну, підмети – це ще один головний член речення, який відповідає на питання «хто» або «що», в залежності, чи ми говоримо про живу істоту, чи про якийсь неживий предмет, так? Добре, шукаємо підмети. В неї на голівці. Хто, що є у нас тут? В неї на голівці.
кого в неї? На чому? На голівці. Немає підмета. Жовті чорнобривці. Жовті, питання які? Так, жовті чорнобривці є що? Чорнобривці. Тому чорнобривці цілком може бути підметом, так? Чорнобривці підмет. Наступне. І віночок з конюшини. І віночок. Що є ще на голівці? Віночок. Так, ще один підмет. І намисто із шипшини. Що є на голівці? Намисто. Наступне. І листок квасольки. Що є? Листок квасольки. Наче парасолька. Наче що? Парасолька. І широкий лопушок. Що лопушок? Мов зелений фартушок. Мов що? Фартушок. Тобто ми підмети знайшли. Підмети такі. Чорнобривці, віночок, намисто, листок квасольки, так? Тому що якщо скажемо листок, то не зовсім зрозуміло, який це листок. Листок квасольки, парасолька, лопушок і фартушок. Це усі підмети. Добре. Доведи, що між ними існує сурядний зв'язок. Ну, що таке сурядний зв'язок? Вже я про це трішки згадала. Це коли у нас усі ці члени речення однорідні, так, що є. Власне, всі підмети, які ми тут перелічили, це є однорідні члени речення. Одне питання у них, так? Що є на голівці? Чорнобривці, лопушок, фартушок і так далі. І наступне ми маємо довести, що є тут сурядний зв'язок. Тобто тут те, що ці всі слова є між собою рівними. Ми ж не скажемо, в неї на голівці жовті чорнобривці, ніби так виділили, і віночок з конюшини. Ні, ці слова є рівними між собою. Вони відповідають на одне питання. Хіба віночок відповідає на питання, не на питання хто що, а, наприклад, на питання ким чим? Віночок. Тоді було б віночком. Тоді це би не були однорідні члени речення. А так, у них одне питання, тому це все є однорідні члени речення. Сурядний зв'язок – це коли слова між собою рівні, так, рівноправні, одне питання між ними, і вони є усі одним членом речення. Ну, в даному випадку ці всі однорідні члени речення є головним членом речення, таким як підмет. Відповідає на одне питання – що? Так, і наступне. Сполучники обведи. Ну, сполучники тут зрозуміло. Сполучники у нас використовуються, коли ми говоримо про однорідні члени речення, такі як «і», «та», «ї». Відповідно, в другому реченні у нас є такі сполучники. «І» – віночок наступний, «і» – намисто, «і» – листок, «і» – лопушок. Тобто це все є сполучники, так? Наступне завдання. Прочитай вірш ще раз, передаючи інтонацію переліку «Однорідність підметів». Ну, а це, мої хороші, для вас завданнячко. Тобто цей віршик я пропоную, щоб ви прочитали самостійно, навіть коли ви переглядаєте це відео, просто собі поставити на паузу, але вже відповідною інтонацією, тобто переліку. Зрозуміло? Коли ми перелічуємо якісь предмети. Тепер домашнє завдання. Домашнє завдання ваше таке. На сторіночці 61-й, 62-й, сторінка 61-ша, 62-га, завдання 275. Завдання таке. Випиши з тексту речення, які містять однорідні члени. Тобто вам треба виписати лише ті речення, які мають у своєму складі однорідні члени речення. І пропоную вам зразу підписати зверху, які це члени речення. Чи це головні, чи другорядні. Зрозуміло? Тобто виписати з тексту речення, які мають однорідні члени у своєму складі. І друге завдання – визначити, які вони головні чи другорядні члени речення. Тобто це однорідні члени речення можуть бути як головні, так і другорядні. Наприклад, я і сестра – це є підмети два, правда? Ми їли вареники з капустою і вишнями. З чим їли? Із капустою, з чим їли, із вишнями. Відповідно, це і другорядні члени речення. Тому ви маєте визначити, які це члени речення, чи головні, чи другорядні. Надіюсь, завдання зрозуміли. Наступне. Переходимо на сторіночку 63. 63 сторінка. Завдання 277. 277.
проведемо такий невеличкий диктант. Я диктуватиму вам текст. Так. Але для цього давайте з'ясуємо спочатку значення слова «обряд», тому що воно часто буде зустрічатися у тексті. Що ж таке обряд? Ну, давайте я візьму з контексту. Тут є «поважне ставлення до печі відбилося в багатьох народних прикметах, обрядах». Обряд. На вашу думку, що це може бути? Ну, тут найкращим помічником може стати хіба що тлумачний словник, так, де ми, власне, знаходимо значення того чи іншого слова в українській мові. Обряд, іншими словами, можна назвати, що це певний ритуал, так? Якесь традиційне дійство, що виконується, так? Обряд, як ритуал. Добре, тепер підручники згорніть. Підготуйтеся, будь ласка, писати текст. Отож, спочатку я його прочитаю, щоб ви ознайомилися. Після того я читатиму для того, щоб ви записали його правильно. Піч в українців здавна вважалася священним центром кожної хати. Поважне ставлення до печі відбулося в багатьох народних прикметах, обрядах. Українці не замітали в печі брудним віником, не плювали на піч або вогонь. Ось такий невеличкий текст. Зараз запишіть, будь ласка, його під диктовку. Готові? Починаємо. Перше речення. Піч в українців здавна вважалася священним центром кожної хати. Піч в українців здавна вважалася священним центром кожної хати. А тепер перевіряємо. Піч в українців здавна вважалася священним центром кожної хати. Наступне. Це вже з абзацу ми будемо писати, так як попереднє. Другий абзац. Поважне ставлення. Поважне ставлення до печі відбилося в багатьох народних прикметах, обрядах. Поважне ставлення до печі відбилося в багатьох народних прикметах, обрядах. Так, перевіряємо, уважно слухаємо. Можливо, тут буде використання якихось розділових знаків. Поважне ставлення до печі відбилося в багатьох народних прикметах, обрядах. І останнє речення. Українці не замітали в печі брудним віником, не плювали на піч або вогонь. Не плювали на піч або вогонь. Кінець речення. Перевіряємо його. Українці не замітали в печі брудним віником,
не плювали на піч або вогонь. Так, це увесь текст. Зараз перевіримо його ще раз. Спочатку знайшли перший абзац. Піч в українців здавна вважалася священним центром кожної хати. Поважне ставлення до печі відбилося у багатьох народних прикметах, обрядах. Українці не замітали в печі брудним віником, не плювали на піч або вогонь. Ось увесь текст. Тепер яке завдання у нас постає? Так, ну по-перше, в умові нас записано «випиши речення з однорідними членами речення». Тобто ми маємо знайти, які тут речення містять однорідні члени речення. Ну дивіться, перше речення. Піч в українців здавна вважалася священним центром кожної хати. Тут у нас переліку немає, так? Сполучників немає, які пов'язують ці всі слова. Тут однорідних членів немає. Наступне. Поважне ставлення до печі відбилося в багатьох народних прикметах, обрядах. Ну, по-перше, що вам може сигналізувати про наявність однорідних членів речення тут? Те, що у нас є розділовий знак, такий як кома, це вже перший сигнал. Тобто, кома вам сигналізує, що тут йде певний перелік, так? Ми сказали, що таке ставлення відбилося в багатьох прикметах, обрядах. Давайте поставимо інше питання. Від головного тут, де у нас присудок є? Поважне ставлення. Яке? Поважне. Що ставлення? До печі. До чого? Відбилося. Що? Зробило. Відбилося. Відповідно, присудок, слово відбилося. Відбилося. І відбилося де? В багатьох народних прикметах, обрядах. Тобто відбилося де? В прикметах. Відбилося де? В обрядах. Так? В обрядах. В прикметах. Або в чому відбилося в прикметах, в обрядах. Тому однорідні члени речення у нас в прикметах, обрядах відповідають на питання, у чому відбилося у прикметах, у обрядах. Або де відбилося у прикметах, у обрядах. Це перша ознака. Друга ознака – це інтонація переліку. Так? Тому що ми кажемо в прикметах, обрядах є розділовий знак. Так. Ці два слова є у нас одним членом речення, одним другорядним членом речення. Це ж не два підмети, правда? І не два присудки. Це є два другорядних члени речення. Тому що питання не що робить, не що робив, не хто що, а саме в чому, так, відбилося або де відбилося. Тому це другорядні члени речення. І якщо брати до уваги третє речення, давайте знайдемо у ньому теж однорідні члени. Українці не замітали в печі брудним віником, не плювали на піч або вогонь. Так, українці не замітали. Присудки, які у нас тут? Хто українці? Далі, не замітали, тобто що робили? Не замітали. І що робили? Шукаємо ще присудок. Не плювали. Тобто тут два присудки. І цілком ймовірно, що це є однорідні члени речення. Правда? Два головні однорідні члени речення. Два присудки. Відповідають на питання, що робили. І ми відповідаємо, не замітали, не плювали. Перша ознака. Друга ознака, те, що ми перелічуємо, вони не замітали, не плювали. Так? Перелік іде, ну, принаймні, дві дії, які вони не виконували. Ми могли між ними поставити також сполучник, будь-який сполучник. Українці не замітали в печі брудним віником і не плювали. Може бути сполучник. Подивіться уважно на це речення, чи є у нас ще однорідні члени тут. Не плювало на піч або вогонь. Як ви думаєте? Є. І це два слова піч і слово вогонь. Тобто піч або вогонь. Між ними немає розділового знака. Так, немає коми. Тобто ми не бачимо такого переліку. Але між ними є сполучник. Сполучник – це такий помічник, так, який об'єднує два слова. Або й більше. Якщо ми говоримо «не плювали на піч або вогонь», чи відповідають ці два слова на одне і те ж питання? «Не плювали на що?» – на піч. «Не плювали на що?» – на вогонь. Тобто питання «не плювали на кого або не плювали на що?» Це знахідний відмінок, так? Тому що спочатку можна трішки сплутатись і сказати, що це є підмет, тому що піч, вогонь,
Що, під що, вогонь. Але насправді ви маєте поставити ще одне питання. Якщо ці слова відповідають на питання кого, так, що, не плювали на кого, а не, або не плювали на що, тоді це вже буде не називний відмінок, відповідно це не буде підмет, а знахідний відмінок. Це є у нас другорядні члени речення, піч і вогонь. Зрозуміло? Тобто на що або на кого не плювали на піч або не плювали на вогонь. Так, між нами є сполучник, який ми досі не зустрічали, тому що ми знали про такі об'єднювальні сполучники, як і, та, є, так, або якщо є розділові знаки, такі як кома при переліку, а про сполучник або ми не знали. Тому запам'ятайте собі, коли ми вживаємо однорідні члени речення, ми можемо також вживати поряд з ними сполучник або те, або інше. Зрозуміли? Не плювали на піч, або не плювали на вогонь. Питання одне ж залишається до двох слів. Залишається. Є вони обоє одним членом речення, другорядним? Є, звичайно. Так, і сполучник або – це ще один сигнал для того, щоб ви зрозуміли, що це однорідні члени речення. Так, і перед ними кому не ставимо. Звичайно, якщо він вживається вперше, ми кому не ставимо. Якщо б він вживався би у друге, тоді кому була би. Тому перший раз кому не ставимо. Надіюсь, що це для вас було зрозуміло. Домашнє переглянете, воно десь є там посерединці відео. Гаразд. Дякую вам за увагу. Залишайтеся розумниками і присилайте мені домашнє. Люблю вас. Па-па!